Доєднуємо до нашої розмови Мар'яну Селюкіна, професорка кафедри терапії Української військової академії, лікарка-терапевтка. Ми раді вас бачити і вітати, пані Мар'яну. Добрий вам день. Добрий день. Пані Мар'яно, як ви бачите сьогодні ситуацію з коронавірусом в Україні, зокрема? Якось так видається, що інформаційно ця тема ніби трошки згасла, але чи згас сам штам та і його поширення в такій активній фазі, який ми спостерігали ще кілька тижнів тому? Наразі так. Зараз ми маємо спад, певний спад інфікованих людей. Ну, це зумовлено перш за все тим, що вже багато людей і перехворіло, і початок вакцинації також немало важить. Тобто вже такі моменти, що і зараз літо. Зараз літо – це не час для вірусу. Вірус активується восени і ближче до зими. Тобто зараз ми дійсно маємо спад, але питання в тому, що ми маємо навіть на спаді досить багато тяжких хворих. І ми маємо наслідки тих, хто перехворіли зимою і восени, і весною. Як бачите, як буде розвиватися ситуація далі, і що стосується нових штамів, та тому що розпочинається літо, це сезон відпусток, люди почнуть їздити, повертатися, будуть їздити за кордон все одно, так, очевидно, може не в такій кількості, як роки попередні, але, ну, така історія буде. Треба зараз які акценти розставляти, які пріоритети, що точково, можливо, треба зробити, аби у вересні не братися за голову? Ну, наразі, да, ми зараз більш підготовлені до цього питання через те, що рік тому, півтора, в нас був тільки переляк і більше нічого. Ми не знали, що це, як це, і ми були всі, і пацієнти, і лікарі, переполохані, і ми нічого не мали, ні матеріальної бази, ні знань, ні досвіду. На сьогоднішній день ми вже частково готові, ми знаємо, що робити, ну, відсотків, може, 60, ми досить багато знаємо. Головне, ми чітко знаємо, чого не потрібно робити. І потрібно освітянську роботу проводити серед пацієнтів, щоб вони самостійно не приймали ніяких, так сказати, медичних засобів лікування. І що нам треба зробити? Нам дійсно треба активізувати вакцинацію, а це зараз і робиться, через те, що вакцинація багато. Пропав зв'язок. Ми вас чуємо дуже добре і бачимо. Все добре. Через те, що вакцинація дуже багато важить, і дійсно підготувати, щоб всі клініки, які наразі є зараз, вони, можливо, реформувалися, а не анулювалися. Інфекціоністи були готові виділити кошти на обладнання для клінік оцих ковід-спрямованих. І отак можна бути готовим. Через те, що прогнозувати, хто звідки привезе який вірус, який він спалах дасть, дуже важко. Але те, що все-таки до зими буде підвищення захворюваності, це однозначно. Пані Мар'яно, ви сказали, що, власне, так, потрібно попереджати пацієнтів, чого не робити в разі, якщо там все-таки підчепили десь коронавірус, чого там не пити, не вживати, так, якихось препаратів. Давайте в нашому етері також про це говорити, аби глядачі розуміли, які є випадки, чи люди займаються самолікуванням, не йдуть в лікарню і потрібно одразу там сатурацію, так, повітря, все одразу знати. Розкажіть, будь ласка, чого робити не можна, які прецеденти можуть бути часті в Україні? Так, наразі ми говоримо це між лікарями і просимо сімейних лікарів дуже багато пояснювати пацієнтам. Перше, ще раз наголошувати, що коронавірус, то це є слово вірус, і жоден антибіотик ніколи ще не вплинув на вірус, хоча були колись такі сподівання і були роботи. Перше, не приймати самостійно антибіотики зі старту, бо ми вже зараз маємо дуже важкі клінічні ситуації, коли вже коронавірус позаду в цієї людини, а є бактеріальна інфекція, і ми не знаємо, чим лікувати, бо вона стійка до всіх антибіотиків. І так, перше, не приймати ніяких антибіотиків. Далі, було б на амбулаторній ланці захоплення антикоагулянтами. Це дуже серйозні ліки, бралися максимальні дози, бралися безпідставно, і ми мали кровотечі, і маємо, на жаль. Тобто, серйозні препарати, медикаментозне лікування, яке в усьому світі є рецептурним, на жаль, в нас на рівні порадила сусідка, я пішов сам собі купив. Не потрібно цього робити, бо ми потім будемо мати дуже великі ускладнення, навіть, може, не на першому етапі, а на потім, на подальшому вплив на
подальше життя цієї людини. І ще третє, що категорично треба нашим пацієнтам заборонити приймати глюкокортикоїди, так звані гормональні препарати з першого дня. Це ті речі, які не можна категорично робити, по-перше, самому і наразі на легкому перебізі в перші дні. Треба дійсно консультуватися з лікарем, і доцільність кожного медикаменту повинно бути обґрунтоване, а не так, що кожен собі сам вирішив, що я піду до аптеки і я не піду, не звернуся до лікаря, я буду сам собі лікувати. Пані Мар'яно, якщо вже сьогодні проводити певний аналіз, а я думаю, деякі висновки ми вже можемо робити, як ви бачите, все-таки оті карантинні заходи, які дуже критикували скептики, опозиційно налаштовані політики до влади та і експерти, чи дав він все-таки свої якісь позитивні результати? Минув певний час, все було закрито, якось перетерпіли, зараз пом'якшили оці карантинні обмеження. Чи спрацювало воно, бодай, на трохи? Бодай на трохи спрацювало. Ви абсолютно доречно підібрали це формулювання. Чому бодай на трохи? Через те, що де-юре було все зачинено, де-факто ми знаємо, що такого не було. Але і навіть та частина, яка спрацювала, та ланка, де було зачинено, це зупинило. Люба інфекція припиняє своє існування, коли ізолюють тих, що захворіли, від здорових. Це дуже така потужна ланка профілактики, і нею не потрібно нехтувати. Звісно, коли в нас зараз є вакцинація, і досить непогано зараз почався цей період вакцинування, це безумовно полегшить ситуацію в країні, але от те, що ізолюється пацієнт, який є хворий, це, тобто, досить раціональний шлях. І оці закриття були раціональними, були доцільними. Можливо, десь були надмірно, але в цьому випадку нема за що сварити, бо все-таки краще зробити більше, чим не доробити в цьому плані на своїх помилках, та? Пані Мар'яно, ну а що стосується самої вакцинації, якщо також пригадати, коли тільки заїхала перша партія вакцини в Україну, дуже багато говорили про побічні ефекти, про те, що, ну, дуже великі ризики, і на шальках терезів, ну, може навіть питання смертельне бути. Сьогодні ви от кажете, цей процес пішов. Як ось цей поствакцинальний синдром в українців проходить? Та дехто обходиться лишень температурою, збиває її парацетамолом, а дехто взагалі, як нібито нічого й не відбулося. Чи є якась тенденція в цьому плані? Ну, звісно, люба вакцинація, люба вакцина, ми не беремо тільки коронавірусну. Вона має, як і любий медикамент, може мати побічний ефект. Але давайте покладемо на важелі побічні ефекти і користь. Ми маємо смертей від коронавірусу в десятки тисяч разів більше, чим тих, що сумнівні, можливо, недоведені, з такими формулюваннями. Навіть оці тромбози, про які говорять, або проміокардити, які говорять у більш молодих пацієнтів, вони також не доведені. Це досить важко через те, що якщо провакцинована велика кількість пацієнтів, звісно, в когось може виникнути те чи інше захворювання. І підкласти під цю вакцину досить легко. Але як це, щоб підвести підсумок, користь від вакцини настільки переважує ті сумнівні позиції, які є в населення, що потрібно їм продемонструвати смертність від коронавірусу, ускладнення, які можуть бути протягом року, втрата працездатності і решта, супроти тих, які зафіксовані, але вони, ми, я ж кажу, в тисячі разів менші, чим от наслідки від коронавірусу. Тому, да, любий препарат, навіть вода з джерельна, може мати на когось негативні наслідки, бо там будуть домішки, які не переносить конкретна людина. Але це не є підставою відмовлятися від води. Так, пані Мар'яно, а ще важливий такий момент. Ми, якщо чуємо, ось це запитання, яке колега щойно озвучила, так, про якісь побічні дії, побічні ефекти для здоров'я людей там в світі, умовно, десь там в Європейському Союзі, в Штатах заявляють, там, в Ізраїлі, ось ця вакцина в наших громадян викликає тромбоз в таких випадках, ось ця вакцина викликає там якісь інші побічні дії. Скажіть, будь ласка, чи є у вас інформація, чи українські сьогодні науковці, медики,
Міністерстві охорони здоров'я досліджують, як на організм і здоров'я українців, так, наших громадян впливає та чи інша вакцина, там, чи китайська, чи американська, чи будь-яка інша, так, там, чи корейська, і чи варто це робити, там, якось паралельно з терапевтами працювати, з сімейними лікарями, коли звертаються, і чи є якісь випадки, чи, не дай Боже, тромбозу, чи чого ще. Як дослідити, чи знають медики про ці випадки? Медики, звісно, знають, але, розумієте, це досить важке дослідження, його, безумовно, потрібно проводити, але будемо відвертими, що дійсно під час коронавірусу активується система згортання. І тут ми можемо мати тромбоутворення на тлі самого коронавіруса. Чи викликає це тромбоутворення вакцинація? Поки що все одно, це дискутабельне питання, воно не таке однозначне, хоча є зафіксовані і тромбози, я кажу, деякі є публікації європейські про ушкодження міокарда, хоча всі, поки що самі фармацевти спростовують оці паралелі. І дійсно, як від, ну тут мені здається, це не стільки етнічна належність, хоча це теж дуже важливо, скільки тип вакцини. Вони все-таки мають дещо різні спрямованості дії і дійсно можуть викликати ті чи інші. Проводиться в Україні, звісно, ця аналіз цих випадків. Поки що немає таких підсумків, які були винесені на широкий загал, як основні і дійсно підтверджені. Це дуже складно підтвердити ці варіанти більш тяжких таких ускладнень. Але ми ще і ще раз повинні наголосити, що це дуже маленький відсоток. І якщо сімейний лікар знає, що пацієнт є в групі ризику, він буде давати такі призначення, які мінімізують любі ускладнення. Хоча я ж кажу, і так їх досить мало. Ми не повинні на них орієнтуватися і відмовлятися від вакцини. Пані Мар'яна, ми дуже вам дякуємо. Принагідною вам здоров'я бажаємо також. До зустрічі в наших етерах. Мар'яна Силюк, професорка кафедри терапії Української військової академії, лікарка-терапевтка, доєднувалася до нашої розмови.